Добрий день, мої любі глядачі. Мене звати Галина, місто Харків. В цьому році мій сад почти що весь сезон провів без мене. Ми залишили його 6 березня, і ось до початку серпня він існував без мене. Це 5 місяців. Рослинки в цілому великі молодці. Вони мене дочекались, і зараз я сьогодні хочу вам розказати про ті рослинки, які ми можемо посадити в тіньочку. У мене участок 7 соток. Ну, зараз посаджено десь сотки 3, і з них половина в мене тіні. Коли я починала, я думала, ну що там посадиш, там хости, щось іще. Ну, не розуміла ще, скільки всього зараз, який асортимент, я не знаю, мається на ринку України. Ну, давайте почнемо. Гейхери. Це таке наряду з хостою теж королева тіні. Подивіться, яке в неї, по-перше, різнокольорове листячко. Починаючи від зеленого, бачите, це така у мене зелена, називається Color Beauty. Фіолетова Guardian Angel. Отака шартрезна салатова Мускат. Вона, до речі, квітне рожевими ніжними квіточками такими. Дуже мені подобається. Ось бачите, як це виглядає. Поруч от гарянка, це теж для тіні дуже гарна рослинка. Вона навесні, оці в неї язички, вони палають, як полум'я, вона така стає з червоним таким забарвленням. А зараз вона просто зелена, ну, але це ж теж виглядає дуже ефектно. За нею там оця різнокольорова така, це гейхера карамель. Поруч з нею така більш бордова черікола. Дуже гарно полюбляє тіньок медунка. Хаутюня в мене росте теж в тіні. Хоча на сонечці вона буде більш рожевою, а в тіньочку в неї проявлені більш жовтий з зеленим, а рожевого зовсім трошки. Тут під нею виглядає оця квітне навіть трошки. Це дубровник. Така рослинка, дрібненьке таке листячко. Розбавляє тут цю кампанію. А це Melting Fire гейхера. Теж дуже яскраво. Бачите, трошки приближу, щоб ви роздивились її курчавість. Вона така кучерявенька. Листочок такий гарний. Поруч ще стілета, хосточка. В цьому році слимаки покуштували хосточки дуже, дуже їх багато, вони всюди сидять, на всіх рослинках, кайфують. Я їй дозволила квітнути, бачите, квіточки поки що не зрізала, нехай трошки порадує мене квіточками. Це в мене туя вирисковідна, трошки її підстригла, щоб вона не була лахматушкою. Оце для тіньочка доволі рідкісна рослинка. Вона квітне, квіточки в неї зелені такі, як листочки. От тут посередині листочка, в неї така пумпочка. В общем, я вам покажу потім, що я буду довго розповідати. Назва цієї рослинки Hacquetis epipactis. А поруч намагається вижити Midnight Rose. Це така гіхірочка. Бачите, в неї листочка в крапочку таку рожеву. Ну, вона в мене тут така ще. Бачите, хоч і другий вроді сезон, але така малюська. Карликовий баданчик. У мене є і звичайний, і нормальний, такий величенький там під забором. А це карликовий, він зовсім крихітний. І квітне він білими квіточками.
нарядний. Малінія гарна, полюбляє тіньочок. Ну, поки що кущик у мене не дуже, не шибко такий розкошний, але, он, бачите, і бджілка прилетіла на мою квіточку хости. Хоста, це називається Autumn Frost, і вона дуже стійка. Бачите, ці слимаки її не змогли поїсти, бо вона має такий лист дуже грубий. І поруч це яскрава хаккане хлоя, теж для тіньочку. Ну, я думаю, що вона, можливо, і на сонечкові буде рости, але в тіньочку, бачите, як вона прикрашає, вона висвітлює мені цей уголочок. І гехерочка Solar Eclipse. Ну, тут це в неї діточки, це черіночки тут тикнула. Зараз покажу мамочку. Ось вона і мамочка. Ну, мамочки доставалось більше сонечка, то вона така більш забарвлена в коричневий якийсь такий відтінок відійшла. А це в нас очіток Міддендорфа. Теж він, ну, на сонечко він ще краще, листячка буде крупніше. Тут таке трошки дрібне. Але ви подивіться, як можна тіньок прикрасити. Гарний. В тіньку в мене росте яловець Blue Star, але він, звичайно, для сонечка. І в мене тут, я туди залізла під нього і почали випрівати там гілочки. Та я просипала, не знаю, чи правильно зробила, але мені здається, така нормальна терапія. Я просипала пеплом ці гілочки. Ну, йдемо далі. Ось так я вам общий план покажу. Отут дуже-дуже велика тінь. І в мене там, бачите, морозник. Ну, дуже великий лист. Огромедний якийсь. Такий прям величенський. Тут Дарміра. Оце. Теж вона в мене третій сезон і три листочки тільки. Я думаю, що вона вкорінюється довгий час. І потім вже вона тоді мені покаже свою красу надалі. Оце таке ажурне листячка. Це волжанка. Теж тіньова така рослинка. Це кущик досить такий сильний, тому під забор його. Чи там десь на другий план, навіть не на середній. Гортензія моя дуболісна підмерзла. Це знову з землі видала такі трошки пагани. Ну, не знаю, я буду сподіватися, що вона справиться якось цією зимою. Ось ще приклад гехерки. Ця без назви, не дуже гарна. В тому році я помітила вчасно, що хтось там їй підгризав, ну не хтось, а хрущ підгризав її корішок. Я її пересадила на інше місце, і вона, бачите, радіє цьому. Гарно наростила листячка, живе. Оця малишка, це в нас гехерелла мохіта. Яскравий дуже колір, як сонечко. Качедижник, дуже гарний для тіньочку. Це з сімейства папороті. Я обожнюю папороті. І оце такий у нас представник цього роду, качедижник. Ну, можна заліпати, роздивляючись його, бо він гарний, дійсно гарний. Така є купєна. Fireworks, мені здається, так назва рослинки, сорту цього, фейерверк, да? Fireworks. От таке забарвлення листочка. Неймовірне. Малюсінька хосточка карликова, вона мені создає тут отакий бордюрчик. Вона прям таким рядочком, я її розсаджувала. І вона далі наростає. От прям, ви знаєте, гарнесенька така ґрунтопокрівна. Листячка трошки хвилясте, плотне, зелене, гарна. Хоч і малишка, а от слимаки її не взяли.
Поруч тут папороть карликовий теж, малюстка, зовсім-зовсім маленький. Я іноді люблю такі малюсінькі рослинки. Можу довго над ними стояти, роздивлятися. Це карлик. Хусточка має назву Dragon Tails. Вона навіть він квітне. Ну, розпушився вже кустик. Гарний такий. Теж хвилясте листячки, таке трошки вузеньке, довгеньке. Класнюча. Поруч у нас папороть має назву Dress Duckers. От у нього на кінчиках отакі гілочки закінчуються отаким кісточкою такою. Ну, прекрасен цей. Чарівний досить. Обожнюю. І малишка он Маус. Little Маус. А, мишені вушка, як же ж? Маус Ірс. Тут поруч хусточка Утем Фрост. Це така стійка, як я вам казала, до слимаків. Вони її не їдять. І поруч ще одна така, теж з грубим листячком. Оця Джун. Бачите, в неї таке покриття, як назвати, як воскове. А ця рослинка має назву пупочник. Інша назва Амфалодес. Квітне навесні голубим. Нідіформіс, хоч вона і не для тіньку, але в мене тут вона росте в тіньку, в компанії. Це такий зробила їй віночок з пахізандри. Мені так подобається. От така пахізандра. Поруч з Нідіформіс. В цій компанії в мене ще існує рододендрон. Оце квітне таким яскраво-рожевим. І другий рододендрончик отут. Я його на опору поставила, бо він в мене падає. Якщо роздивитись, такий більш у нього листячка. Трошки з буроватим відтінком якимсь. Квітне більш фіолетовим. Оцей папоротник. Це анакалея чувствительна. Отаку має назву. Бачите, яке широке для папороті листячко. Не дуже таке різне, а більш таке жирненьке. А рододендрон це вже у нас вічно-зелений такий малиш. І дуже-дуже люблю оцей адіантум. Теж рослинка із папороті. Різновид. Ну, я в захваті від неї. Все мені подобається в неї. Все. От якщо ви мені спитаєте, що мені все подобається. Вона така невибаглива, дуже ефектна. Капитінь поруч. Ну от, почав він у мене підсіватися всюди. Я раніше мені казали, що він може агресивнічати, я цього не бачила. А зараз от трошки, ну це для мене не агресивність, немає нічого в цьому поганого не бачу. Мені він в цілому подобається, тому хай розмножується на здоров'я. І тут під ним сидить теж капитінь, але цей вже має назву європейський. Бачите, він зовсім-зовсім інакше листячка. Такою пікою забарвленою. Це у нас можжевельник Бульвард. Самші це ніяк не пострижу. Зараз зніму відео та візьму секатор, пострижу. Ще один качедижник. В тіньочку сажайте. Ну це в мене трошки інакше. Бачите, той був більш сіреньке таке листячка, а цей вже більш зелененький. Отакий ще різновид купе не маю. Біла така кайомочка по краю. Отут вона з папоротю, з хусточками дружить. Тут у мене ще сховалась отака хусточка маскарад. Малеча-малеча. Дрібнесенько. Дитинчатко, таке трошки листячка крапчате,
Гарненько, так люблю таких малишечок. Тіньовий папороть, щитовник полідактила. Ось такий прозорий, я б сказала, листечко в нього, бачите? Таке зовсім-зовсім вузеньке, малесеньке. Він ще в мене не розрісся, такий на одну тільки почку. Ну потім, я думаю, коли він наростить мені масу, це буде дуже гарненьке, приємне таке рослинка. Ось мій лісний куточок, як виглядає полудень. Саме така жарка вже починається період дня. Але в мене тут тінь, повна-повна тінь. І отак вони все вже розрослися. Така лісова галявина. Мені дуже подобається різноманіття таке, листячка, форм, кольорів. Класно. Це трошки не по темі, хотіла вам показати, як я зібрала сім'янки від деревоподібної півонії. Бачите, які вони зірочки, потім вони відкриваються. І там такі насіння, крупненькі. Хочу посіяти. Нехай буде в мене нові рослинки, нові сінці. Це теж такий процес вирощування сім'ян. Особливий, цікавий, занятний такий. Гейхерочка, пламка, скат. Чому каскад? Тому що гілочки вона нарощує такими довгими, такими спадаючими плеттями, такими, я б сказала. І поруч це у мене тут осока, теж тіньок любе. Медуниця, гейхера, осока, хоста. Отака тут сім'я. Вербеник Олександра. Отака гарнюча рослинка, яка більш полюбляє тіньок. Взагалі, отакі варігатні форми рослинок, вони люблять більше сонечко. А цей вербейник, йому гарніше в тіньочку. Бачите, яка гарнюня. Його зелена форма дуже агресивна, вона розростається швидко, забиває інші рослинки. А оцей варігатний, це у нас інтелігент, він нікому не заважає. Зараз в цьому місці виглянуло сонечко, а взагалі тут в мене тіньочок і зростає така гортензія Limelight. От такі в неї шапочки, без якого прикорму, нічого вона не получала, навіть водички не получала. Але цвіте на радість мою велика молодчинка. Отакі дива. Примула ушкова, красоточка. Звичайні примули теж гарненькі, але ця, яка ушкова, ну вона така еліта. М'ясистий такий листик, і квітне вона дуже гарними такими розочками бордовими. Класна рослинка. Цуга, тіньова рослинка, вона в мене зростає дуже-дуже повільно. Їй не сподобалась моя відсутність, вона така тускла якась, без поливу. Вона, мабуть, дуже полюбляє водичку. І зараз... Ну нічого, моя умничка, що ти мене дочекалась. Я вже тут з тобою трошки тебе зараз підлікую водичкою. Я нічого, догляд якийсь там доброго, нічого це не використовую, тільки полив. Ой, продеревили, як хосту мені. І тут в тіньочку поруч рододендрон варігатний. Теж, бачите, важко йому, без мене досталось. Ну що поробиш, рік такий, тільки рослинки погано все почувають, але і люди в нас в цьому році всі пригнічені. Морозник і плющ варігатний. Це такі теж рослинки, люблять тіньочок,
Але в мене тут їм трошки сонечко попадає, достає. Ну, вони гарно, гарно їм тут, все подобається. Вони здорові, радіють і мене радують. Гейхерочка брас латерн. Дуже-дуже любить тіньочок. І я приїхала, душик їй кожен день роблю, то вона так краще стала виглядати, бо вона така, я приїхала, була змучена, стомлена без мене. Дочекалась і тепер кайфує. Фіалочки дуже гарно тіньочок полюбляють. Це в мене пальчикова, таку назву має. Хтось її продирявив, вона зараз має такий ажурний вид, але не природний, а зроблений якимись шкодниками. Ну, я її все одно люблю, вона проміж хостами мені тут розбавляє компанію. Гейхерелла тейпестрі. От бачите, яке листячко вона має. Така рослинка-празник, дуже нарядна, завжди нарядно вдягнена. Для тіні гарно плющики. І бачите, він переходить в гейхеру сашей. Сашей таке курчавість, така гостренька. І здолу листячка має фіолетовий колір. Зараз не видно, бо молоденьке листячко. Ще один папороть у мене є. Має назву Асмунда. Трошки він нагадує анакалею чувствительну, но такий все ж таки інакший. Теж подобається. Я взагалі папороті дуже полюбляю. Ще одну рослинку хотіла вам показати для тіні. Це катула шероховатая. Бачите, такий дрібненький папороть. Дуже мені подобається, він так розкладається, іде сам по собі. Ніжний вигляд має. Хочу ще одне щастечко вам має показати. Це такий маю бузульник. Тіньова рослинка. Дуже полюбляє вологу. Я думала, що він не справиться без мене, але якимсь чудом він вижив. Навіть квітував, я відрізала, там були такі квітоноси. Я не бачила, як він квітнув, що це було за квіточки, але листя я від нього в захваті, я його обожнюю. Красень мій. І там по стіночці підіймається в мене плющик. От така тут у мене картина. Пішли далі. Ну, по хостах я буду окреме відео вам робити, а от тут ще в мене є і ще гейхерки. Оця Red Lighting, Кімано. Подобається мені. Ну, це не гейхера, це, мабуть, гейхерела і навіть, може, тіарела. І це в мене фіалка самурай. Ви тільки подивіться на цей витвір природи. Неймовірна краса. Я тут підсипала, бачите, торфу, наложила кори. Зараз ця клумбочка виглядає більш такою доглянутою. Оце ще гейхерелка Iron Butterfly. Дуже тендітна. Таке в неї листячка. Тремтить, бачите, маленький вітерець, воно його трошки рушить. Так, далі. Тут в мене це маленька карлікова хусточка. Тік-ток має назву. Гарно розмножується бистренько, так швиденько. Це тут ще дві гехери. Одна карамель, а друга має назву Southern Comfort. Вони дуже схожі, але у цієї листочок більш такий крупний. Вона велика за розміром. Купіна тут сховалась. Хусточка. Ну, хусточки буду далі потім вам казати назви. Так, це в мене гейхерочка
О, та забула, як вона називається, ну нічого страшного. Оце тірамісу, ну, вона ще не проявила свій колір, вона така буде, більш павутиння в неї буде існувати, а зараз вона як одна кольорна така. Оце гарне листячко, раджерсія, і поруч клапагон. Ось він клапагон. Показую вам квіточки з другого ракурсу, бо від тіля ви б нічого не побачили. От такі довгі носики, такі хоботки має клапагон. Ось ця клумба в мене була експериментальна. Тут зверху яблуня величезна. В тому році був урожай, і яблуки сипались прямо на клумбу. Я вам зараз вставлю картиночку, щоб ви розуміли, про що я кажу. Оце вся земля була услана таким шаром плотним яблук. Потім я цей шар яблук накрила хвойним опадом, знов другий шар яблук нападав, і другий шар хвойного опаду, такий був пиріг слоєний. Так, і я зробила такий експеримент, лишила все, як є, і вирішила подивитися, як же це відобразиться на моїх рослинках. Зараз подивимося, як мої рослинки почувають себе. Ну, в цілому, мені здається, що все, як воно, звичайно, нічого такого страшного. Падофілум, він вже такий починає відчувати осінь і відпочивати вже. Потроху починає відходити. Ну, я в цьому році вже не хвилююсь, тому що в тому році я вже це бачила. Я знаю, що він трошки раніше, ніж інші рослинки, іде спати. Цю хосточку має назву, мені продали як Ліберті, але я вагаюся, чи це вона. Тут в мене існує рододендрон вічнозелений. Це у нас має назву Джек Фрост. І от тут другий ще є. Це має назву Германія. Чекаю, коли вони розростуться. Дуже мені подобається, як ці рододендрони виглядають, коли вже дорослі, коли вони вже квітнуть. Ну, я поки що чекаю. Я і так радію, що вони розпушились, бо був в одну гілочку. Ну, тут всякі хосточки потім вам покажу. Оце рослинка має назву Елеотеракок. Женьшень, такий різновид женьшеню. Хочу вам ближче листечко показати, бо вона доволі рідкісна, але дуже гарна. Вона нашої уваги достойна. Оце злак уніола. Щось він в мене так потроху, єлі-єлі, душа в тілі. Мені подобається, так хочеться, щоб він розрісся. Ну, дуже тендітний, зовсім-зовсім маленький, не хоче нарощуватися ніяк. І хірочка така тут в тіньочку. Це у нас Електра. Це у нас Електра. Вона потім така проявить оці свої такі красні жилочки. Ще для тіньочку мукденія, кленолисник. От така рослинка. Вона в мене спочатку десь там на сонечкові. Єлі-єлі її спасла вона доз. Дуже їй було важко, дуже погано. Їй тільки тіньочок потрібен. Купіна карлікова. На яблучній клумбі вона в мене знаходиться. Тут дуже багато було яблучного опаду. Ну, бачите, нічого це на неї не відобразилось в поганому сенсі. Все нормально, вона гарно виглядає. А ця рослинка, вона раніше інших засипає, так що скоро вона почне жовтіти і відходити до наступного сезону. Ну, а зараз ще я встигла вам її показати. Як ви знаєте, я купини дуже люблю. Для мене це щось таке приваблює моє серденько.
Хочу звернути ще вашу увагу на те, що мені казали, що хусти, яблуки закисляють дуже ґрунт. І це щось, тільки яблук у мене тут лежало, що в мене постраждають хусти. Але дивіться, от мун спліт, як все почуває. Я не вважаю те, що на неї це якось відобразилось погано. Вона досить гарненька, пишненька. А взагалі в цьому році всі хусти мають листечко менше, ніж завжди. Я думала, що це тому, що в мене не було поливу, але це не так, бо в мене сусідка теж, моя сестричка троюрідна, теж полюбляє садочок. І вона каже, що в неї така ж сама історія, хоча вона знаходилась тут постійно. І ось бачите, тут для тіньочку, що в мене є кіпарісовик тупий Нана. О, такий він ще невеличкий, він дуже повільно зростає, потихеньку. Ну, на цій клумбочці кислотній моїй, яблучній, він існує, жив-здоров. Камнєломка, ну це така рослинка, як вам сказати, капризуля. Я не знаю, що їй потрібно, але зараз вона оце так виглядає. Ну, я думаю, що на осінь вона трошки ще силу дасть, відросте. А влітку вона оце так, її жарко, мабуть, вона любить більш прохолодний клімат. Ну от, показала я вам свою яблучну клумбу. Будете бачити. В цілому, бачите, все пишненьке, все гарненьке. Я не можу нічого поганого сказати. Так що яблочка, мабуть, підживили мені тут землю, зробили її вкуснішою для когось. Так що такий експеримент має бути. Пройшов свій іспит. Забула вам показати, що на цій яблучній клумбі в мене ще існують азалії чи рододендрони, як правильніше сказати назву. Отакі варігатна хотспот і звичайна зелена гейша. От їм яблучний цей спад був точно до вподоби, бо вони полюбляють кислотну почву. А в цілому ще мої думки такі, коли яблучка перепрівали, вони робили цю клумбу взимку теплою. Це теж така одна з переваг. Ну, я буду завершувати, тому що відео вийшло і так дуже довго. Люди, мало хто має таке терпіння додивитися до кінця таке довжелезне відео. То я вам дякую, хто лишився зі мною до кінця. І бажаю вам, нехай Господь Бог вас всіх береже в цей складний час. До побачення!